Всім привіт, з вами я, Паша Береза, і сьогодні ми вирушимо у новий влог. Влог під номером 4, який називається влог у інший район. Так, ми у полі, тут поле таке жорстке, тому ми їдемо навіть не оглядаючись. Тут нема такого нічого цікавого, хіба що знак луги. Да, це моє село, і коротше, їдемо. Ладно, їдемо. В такому селі під названням Лився Кучу. Зараз я вам покажу на карті. Це той самий пам'ятник, де я був. А от де я вже тут. Хороший пам'ятник. Не затримуємося тут. Їдемо вже далі. Що ж, навіть пісники, я вже попав на трасу і... Є невеличка капличка. Класна капличка. Ну а ми їдемо далі. Дорогою далі. Далі нас очікує село Тайсарів. І далі буде Жидачівський район. Ну все, до зустрічі.
Да, я зміг. Фух, нарешті. Ну що ж, я з'їздив уже дачу. Правда, ненадовго, тому що дуже зимно. Я дуже змерз, правда, заради вас. Заради вас, мої любові випускники. Тому що ви мої самі найрідніші. І я готовий для вас випускати ролики два рази в тиждень, або навіть три рази в тиждень, якщо виходить. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб побачити ще нові влоги. Пишіть коменти, як вам сподобалось чи ні. І не забудьте поставити лайк. Це мене також мотивує робити нові ролики для вас. Ну все, підписники, давайте, пока! Ну що ж, пацани? Ось він, той самий містух. Стрьомно трошки. Нічого.